вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. І сьогодні по середах, як завжди, ми приділяємо увагу темі юридичній. Юридичні питання. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-42. Я хочу представити гостя студії. Роман Возняк, начальник головного територіального управління юстиції в Миколаївській області. Вітаю вас, пане Романе. Хочу нагадати нашим глядачам, що наша розмова відбуватиметься в межах питання реформування органів юстиції України. Тож, якщо у вас будуть виникати питання з приводу конкретних якихось справ, то телефонуйте до нашої студії. Ну, ми перейдемо до розмови. На часі захист прав власності українських громадян. Що, власне, які розробки сьогодні у Міністерстві юстиції в цьому напрямку? Так, дійсно, сьогодні в час, коли йде реформування взагалі і послуг сервісу державного, і реформування економічного стану взагалі в державі, з'явилася дуже велика кількість проблем стосовно того, що деякі люди, маючи погані наміри, починають порушувати право бізнесу, починають порушувати право людей на ведення бізнесу. І ми чуємо постійно з вами із телебачення, що з'являється інформація про наявні факти рейдерських захоплень підприємств, установ, організацій. І Міністерство юстиції, як основний регулюючий орган в сфері державної реєстрації, не могло стояти осторонь. І ми розуміли, що осторонь неможливо стояти, не залучаючи до цього правоохоронні органи, то вже в вересні, 12 вересня даного року, міністром юстиції Павло Петренко були підписані відповідні меморандуми з керівником Національної поліції України Хатію Деканоїза про онлайн обмін інформацією стосовно можливих правопорушень відносно бізнесу, відносно справ по рейдерським захопленням. На сьогоднішній день вже йде постійний обмін інформації між Міністерством юстиції України, між комісією, яка розглядає скарги на дії державних реєстраторів, і відповідно при наявних ознак можливого порушення відразу в онлайн-режимі інформується орган Національної поліції. Національна поліція відповідно до своїх повноважень або перевіряє інформацію, або заносить до відповідного реєстру кримінальних справ. І в даному випадку ми маємо більш чіткі взаємовідносини для того, щоб більш швидко і оперативно реагувати на факти незаконних дій з боку тих чи інших осіб. Тобто встановлені певні законодавчі важелі, правила гри, так? Якщо ну, можна так то, що законодавчі важелі є, те, що є правила гри, а те, що є бажання співпрацювати з великим колом державних органів, які повинні забезпечити моніторинг і контроль тих чи інших процесів для того, щоб в оперативному порядку відразу реагувати на можливі факти порушення і вживати дії щодо захисту прав, інтересів, свобод, як юридичних осіб, так і фізичних. Тому що за будь-якою бізнесовою справою стоять передусім права власності і права фізичних осіб. Захист бізнесу – таке широке коло питань. Які ще важелі впливу Міністерства юстиції запровадило? Меморандуми зазначили. Хотів би зазначити, що на сьогоднішній день вже прийнята постанова уряду, яка внесла відповідні зміни до правил проведення реєстраційних дій. На сьогоднішній день всі державні реєстратори, всі суб'єкти, які здійснюють реєстраційні функції, зобов'язані перевіряти в реєстрі судових рішень дійсність судових рішень, за якими звертаються представники юридичних осіб. На сьогоднішній день до парламенту подано законопроект номер 5067 стосовно збільшення рівня відповідальності за рейдерські захоплення. Пропонується включити до кола суб'єктів, що несуть відповідальність в разі можливих фактів рейдерського захоплення, що це будуть і ті особи, які вчинили це захоплення, і державні реєстратори, які і нотаріуси, які допомогли людям зробити щось неправомірно. На сьогоднішній день законопроект внесений до парламенту. Наші парламентарі мають надію розглянути даний законопроект. І за рейдерське захоплення буде додатково ще введена кримінальна відповідальність за ті чи інші неправомірні дії. Але ж на сьогоднішній день чекаємо рішення парламентарів. Рішення постанови Кабміна вже діє. Сьогодні державний реєстратор не має права, не перевіривши рішення суду, здійснити певні реєстраційні дії. Він повинен перевірити. Тому що були виявлені також факти. Факти того, що зверталися особи з підробленими рішеннями судів.
Були факти, коли була наявна неправомірна згода між суддею і іншими особами, стосовно того, коли суддя виносив рішення, але не реєстрував його в реєстрі судових рішень. І це рішення потім використовувалося для здійснення правомірних дій вчинків. На сьогоднішній день виключна перевірка. Якщо рішення немає в судовому реєстрі, державний реєстратор не вправі здійснювати ту чи іншу реєстраційну дію. Він зобов'язаний відмовити. Я думаю, що такі заходи, вони значно збільшують систему гарантій щодо захисту бізнесу від можливих рейдерських атак. Це про бізнес. Зараз поговоримо. В системі реформування органів юстиції передбачено створення для запуску більш такої повноцінної системи правової допомоги населенню бюро в кожному регіоні мають бути створені бюро правової допомоги. Я знаю, що з 1 вересня мали запрацювати такі бюро. Скільки відкрили їх? Двері. Відкрили вони чи всі відкрили і скільки в Миколаївській області? На теренах Миколаївщини всі бюро, які планувалося відкрити, а це 18 бюро, в кожному районному центрі. Відкрили бюро. Бюро є структурним підрозділом відповідних місцевих центрів. Перше, друге, Вознесенська. Там, де є місцевий центр, там бюро не відкривалося, тому що є вже відповідні місцеві центри, які виконують дану функцію. У всіх районних центрах, де планувалося створити бюро, 18 бюро на Миколаївщину, 1 вересня вони всі відчинили двері. І на сьогоднішній день там є працівники, які забезпечують прийом громадян і забезпечують надання як первинної, так і вторинної правової допомоги. А можна визначити, що кожне бюро якусь певну кількість громадян обслуговує там у тисячах, якщо по населенню? Ну, давайте так, скажемо, що якщо бюро знаходиться в Снігурівському районі, то вони мають обслуговувати всіх мешканців Снігурівського району. Але при цьому будь-яка особа, вона не утиснута рамками району. Вона може звернутися до будь-якого бюро, де їй зручно. Крім того, право на звернення до бюро мають абсолютно всі громадяни України, незалежно від місця проживання, особи без громадянства і іноземці. Первинна правова допомога надається абсолютно всім особам, що звернулися до бюро. Первинна допомога – це доступ до права, це інформаційна діяльність більше, так, консультативна. Вторинна правова допомога – це доступ до правосуддя. Це безпосередньо вже займається бюро, оформлює, визначає, чи має право особа на надання її вторинної правової допомоги. Призначається відповідний професійний адвокат, який на професійних засадах здійснює безкоштовне супроводження тої чи іншої справи і забезпечує захист права особи людей чи в досудових інстанціях, чи безпосередньо в органах судової влади. Скільки вже звернулося за цей період спочатку з роботи бюро? Ви знаєте, статистику я вам ще не можу сказати, тому що ми будемо в кінці місяця підбивати наслідки. Але я хочу сказати, що у нас вже є статистика стосовно перед запуском цих бюро, коли ми анонсували, що ці бюро будуть створені, до місцевих центрів значно збільшилась кількість осіб. І на сьогоднішній день ми констатували, що на цей перехідний період запуску бюро було більше 2000 звернень. Але а динаміка сьогодні звернень яка? Якщо звернень людей. Я зрозуміла. Напрям звернень цих. Це які безумовно, питання? Безумовно, напрям звернень сьогодні – це захист соціальних прав. Основна кількість людей, які звертаються, це люди похилого віку, пенсіонери. Дуже велика кількість питань по забезпеченню пенсійного забезпечення, рівня визначення пенсії і так далі. Пільги, діти війни і так далі. На сьогоднішній день значно збільшується кількість людей, які звертаються, це члени сім'ї, учасників АТО і самі хлопці, які були учасниками АТО, питання захисту їх соціальних прав. Значно сьогодні і збільшилась якість роботи стосовно надання допомоги по кримінальним справам і адміністративному процесу. Як статистичні дані, які сьогодні може провести, то за час діяльності системи надання безоплатної правової допомоги 2300 з гаком ми маємо виправдовальних вироків суду. Тобто 2300 осіб і більше на сьогоднішній день, їх право на свободу захищено, їх доля врятована. І не дивлячись на те, що правоохоронні органи, органи слідства передали матеріали до суду, визначаючи ступінь, аргументуючись про ступінь вини особи, суд завдяки роботі безкоштовних адвокатів прийняв рішення, що людина не винувата. І більше 2300 осіб
сьогодні живуть з спокійним життям, вони мають саме головне – це свободу, і саме головне, що їх виправдано. Значна більша кількість осіб, які внаслідок допомоги адвоката були визнані винними, але до них застосували покарання у вигляді не пов'язаних з обмеженням волі. Тобто це або штраф, або це умовне покарання. Я думаю, що це також є вже позитивний приклад того, що система працює. Крім того, на сьогоднішній день, за оцінками міжнародних експертів, сама система безоплатної правової допомоги, яка розпочала діяти в 2013 році на теренах України, і сьогодні ми її досконалимо і розширимо, сьогодні вже прийнято рішення, що вона одна з найкращих в світі. Хоча, коли ми розпочинали створювати дану систему, ми орієнтувалися на міжнародний досвід, ми орієнтувалися на безпосередню систему, яка працює в державі Канада, яка є партнером уряд Канади, да, є партнером України вивчити. В даному напрямку дії. Але на сьогоднішній день вже наша система прийнята однією з найкращих у світі. І сьогодні керівництво системи безоплатної правової допомоги, особливо пан Вишневський, вже вирішує відрядження до інших країн світу для того, щоб навчати інших представників юридичного фахового рівня і надавати рекомендації урядам інших країн щодо системи розвитку цієї допомоги. А в чому ми саме стали кращими? Чому ми так? Перше, у нас дуже велике коло осіб, яке має право на вторинну допомогу. Такого немає жодної країни світу. І у нас найбільша сьогодні розгалужена система центрів, де людина може отримати цю допомогу. Розгалужена по районах, по містах, вона розгалужена. Як вона розгалужена? В кожному районному центрі є. Тим паче, хочу сказати, що всі бюро безоплатної правової допомоги, вони створені на базі, матеріально-технічній базі раніше ліквідованих органів управління юстиції, міських, міськрайонних районів. Тобто, в принципі, ми говоримо про те, що в кожному районному центрі є відповідне бюро, є відповідні працівники, вони не є державними службовцями, вони взагалі не працюють по системі бюрократії, там створення документів і так далі, там, яких, щоб нічого не робити, але тільки папери, щоб лежали. Це люди, які працюють, це не державна служба, це служба державного сервісу. Вони сидять і забезпечують саме надання допомоги людям. Тобто треба прийти просто, окрім того, щоб бажання звернутися, написати заяву певну якусь? Я думаю, що передусім треба просто прийти і висказати ту проблему, яка є. І сьогодні ми ставимо позицію таку, що навіть якщо людина за законодавством не має права на отримання безкоштовної правової допомоги вторинної, то все одно працівники зобов'язані вислухати і хоча б свою пораду дати. Тому що люди повинні відчувати, що вони прийшли, їх вислухали, їм посміхнулися. Їм дали місце стіл, стол. Тим паче, що у нас на сьогоднішній день в бюро створена ще одна модель роботи, коли працівники сидять, наприклад, за комп'ютерною технікою і працюють, опрацьовують документацію і так далі. Да? Людина прийшла, наприклад, хоче попрацювати з законодавством. Мене питають, ви можете працювати з комп'ютером? Так, можу. Будь ласка, є вільний стіл, є вільний комп'ютер, людина може сісти і безкоштовно абсолютно попрацювати з законодавчою базою. Людина може отримати там якісь поради через онлайн скайп, конференц-зв'язок. Людина може застосовувати цю комп'ютерну техніку і отримати витяги, випуски з різних реєстрів, роздруковуючи, використовуючи папіри, принтер абсолютно безкоштовно. Що ж, будемо чекати на перші висновки роботи за місяць, так ви казали? Так, да, я думаю, що місяць нам покаже. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що ми з вами також робимо да, інформаційну кампанію, розповідаємо про це в бюро, я думаю, що найкраща реклама і найкраща інформація – це коли людина, яка звернулася, прийшла, так, отримала позитив, своїм родичам, своїм знайомим, своїм друзям розповіла про це, і потім вже безумовно люди підуть. Тому я думаю, що до кінця місяця ми вже будемо мати картину і розуміти про те, де треба удосконалити, на що треба звернути увагу. До іншого питання. Влітку Верховна Рада ухвалила проєкт документів, що дозволяють впровадити оновлену систему державної виконавчої служби. Яка це буде оновлена система державної виконавчої служби? Які функції виконуватиме? З якими проблемами може стикнутися? Ну так, ми дійсно очікуємо, що це дійсно буде оновлена система, тому що на паралелі державної виконавчої служби з'являється новий для нас інститут. І, в принципі, новий інститут на пострадянському просторі. Не дуже велика кількість країн цей інститут має, це інститут приватного виконавця.
Я відразу ще раз хочу заспокоїти громадськість для того, щоб не поширювали чутки про те, що з'являються якісь приватні колектори, які будуть повністю заходити, все забирати, вирушити. Ні. Це будуть професійні люди, які не просто будуть працювати. Для того, щоб працювати, вони мають пройти певні процедури отримання ліцензії на ці види діяльності. Вони будуть застосовувати страхові платежі своєї діяльності для того, щоб страхування ризиків і так далі. Вони залишаються під контролем Міністерства юстиції, вони залишаються під контролем нового створеного органу, який буде мати назву Палата приватних виконавців додатково. І законодавець також дає розмежування стосовно справ, які вони зможуть виконувати. Наприклад, справи по висуванню людей з помешкання, ці справи будуть категорично виконувати тільки державний виконавця на цьому етапі. Справи, де стороною є держава і державне підприємство, також будуть виконувати державні виконавці. Тим паче, що у будь-якої громадянина, який має статус стягувача, найголовніше, що з'являється, це з'являється право обрати, куди звернутися, піти до приватного чи піти до державного виконавця. Тобто в будь-якому разі людина залишається з правом вибору, до кого звернутися. Контроль правоохоронних органів, судових органів за діяльністю і приватного державного виконавця буде однаковий. Ви розумієте, поява даного інституту – це є нагальна проблема сьогодення. Чому? Тому що сьогодні, за статистикою, виконання рішень судів та інших органів складає не більше 10%. Тобто, з усіх купи рішень судів тільки 10% має рівень виконання. А повне фактичне – ще й менше. Ну, як ми можемо говорити про побудову правової держави, про говорити про якісь реформування сфери судочинства, коли рішення судів не мають змоги виконатися? По даному шляху пішли країни Болгарія, пішла країна Латвія, по цьому шляху, в принципі, пройшла країна Німеччина. І ми не створювали новий велосипед. Ми просто подивилися, де було щось подібне з нашою ситуацією, і взяли кращі здобутки. І я думаю, що цей інститут він запрацює в першому кварталі 2017 року. Ми будемо вже мати на теренах нашої держави таких професійних людей, які будуть мати назву приватний виконавець. І даний інститут допоможе значно збільшити кількісний і, передусім, якісний показник стану виконання рішень судів та інших органів. Пане Романе, ви сказали, що державні такі приватні, да, служби виконавчі не матимуть права здійснювати примусове виселення. Наскільки я розумію, буде існувати і державна, і приватна, да, служба? Паралельно. Паралельно. І державна, і приватна. А який ще розподіл між цими службами в виконанні рішень судів? Я зазначу, стороною, де є держава і державні органи, тільки державна. Так. Аліменти – державна. Так. Оці конкретні. Щоб наші глядачі почули. Соціальний захист. Буде, розмежування вже є. Ми чекаємо ще додаткові інструкції підзаконні нормативно-правові акти, які сьогодні формуються. Сьогодні ще формується процедура вступу до цієї професії. І я думаю, дуже що... дуже цікаво, підбір кадрів. Як він відбуватиметься? Значить, сьогодні планується так, і в принципі законодавство визначено, що це людина, яка має бажання займатися цією справою, вона, по-перше, повинна мати юридичну освіту, да? Повинна мати певний стаж і повинна пройти певний кваліфікаційний іспит, за результатами якого отримати свідоцтво на право заняття даного виду діяльності. Це тестування? Іспити? Це буде тестування, так. Сьогодні за допомогою громадських діячів, професійних юристів, викладачів юридичних факультетів, сьогодні формується сама концепція, і міжнародних організацій формується концепція щодо проведення порядку тестування і порядку доступу. Визначається і коло питань, і порядок проходження. Ми чекаємо, тому що законодавство у нас з цього питання в частині появи приватного інституту вступає в силу в перші дні 2017 року. Тому в нас є ще декілька місяців для того, щоб підготувати весь комплекс підзаконних нормативних правових актів, для того, щоб цей інститут почав працювати. Ці терміни ви назвали реальні? Вони, да? Жовтень. Ці реальні терміни. Справа в тому, що закон про законодавство про державну виконавчу службу, яке було прийнято влітку, в липні, воно зазначає, що даний закон вступає в силу через 3 місяці з дати опублікування даного законодавства. А через 3 місяці після вступу його в силу він вступає в повній мірі стосовно інституту приватного виконавця. Тому ми маємо 5 жовтня, це вступ даного законодавства в силу, і в частині
вступив в інститут приватного виконавця через 3 місяці після 5 жовтня. Тобто ми будемо говорити з вами, що це буде в січні місяці 2017 року. І саме в січні місяці 2017 року, після появи даного інституту, планується розпочати в першому кварталі процедуру добору кадрів, аналізу тих осіб, яких мають бажання. І я думаю, що на кінець першого кварталу, дай Боже, якщо все буде по плану, ми все-таки будемо мати і знати обличчя тих людей, які виконують дану професійну діяльність на приватних засадах. Ви сказали, що дуже низький відсоток виконання судових рішень, да? 1%? До 10%. Який все ж таки алгоритм має бути у людини, яка отримала рішення суду, судове рішення? Що він має робити далі? Після того, як він отримав не тільки рішення суду, а виконавчий лист, який є виконавчим документом, людина повинна звернутися до виконавця з заявою про відкриття виконавчого провадження. І ось тут людина, вже у нас буде 2 інститути, людина, отримуючи цей процесуальний документ, вона буде мати право вибору, куди їй піти, де отримати кращий сервіс. Чи їй піти до приватного виконавця, написати цю заяву для того, щоб він розпочав дану процедуру, чи їй піти до державного виконавця і розпочати дану процедуру. Це те саме, як сьогодні існує 2 інститути паралельно вже багато років, інститут приватного нотаріату і державного нотаріату. І сьогодні ми всі з вами користуємося паралельно і приватним, і державним, і тим паче, я хочу зазначити, що якщо на початку етапу розвитку цих систем було зазначено, що певне коло дій приватні нотаріуси не могли робити, наприклад, спадщину оформлювати, виконували тільки державні. Кілька років тому держава дійшла до того, що приватники забезпечать свою професійну діяльність на високому професійному рівні, і держава законодавча дала доступ і приватним до цієї сфери нотаріальних послуг. І сьогодні дуже велика кількість людей оформлює свої спадкові права саме у приватних нотаріусів. Причому їх рішення також має законодавчу силу. Аналогічно ці рішення мають єдину силу, що державний нотаріус, що і приватний. Тим паче хочу зазначити, що навіть приватний нотаріус, вчиняючи нотаріальні дії, виступає від імені держави України. Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що ці шляхи, ці кроки на реформування, шляху реформування органів юстиції все ж таки дадуть позитивні результати, наші і глядачі, і наші мешканці області відчують. Я маю на це надію. Я вам дякую за увагу, дякую за участь в нашій програмі. А вам, шановні глядачі, до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.